Криворізький муніципальний центр послуг, що з'явився одним із перших в Україні, нині надає містянам більше як 300 різноманітних послуг. Децентралізаційні процеси призводять до зростання ролі органів місцевого самоврядування в адмініструванні. Тож налагодження владою контакту з громадськістю – прямий шлях до підвищення ефективності надання послуг населенню. Такий контакт в муніципальному центрі виставкою-презентацією розпочали з голів вуличних, квартальних комітетів та ОСББ. Ми вместе з вами, вместе з представителями общественности, должны обеспечить нашим криворожанам высокий стандарт соответствующих этих услуг. Мы очень хорошо понимаем, что без сотрудничества с вами нам этот стандарт, мы, конечно, его обеспечим и стараемся обеспечить хорошо, но без сотрудничества с вами мы не настолько эффективно его сможем обеспечить. По любым вопросам, связанным с жизнедеятельностью ваших жителей, в пределах наших полномочий мы готовы сотрудничать каждый день. Вирішення земельних питань, реєстрація нерухомого майна і суб'єктів господарювання, послуги міграційної служби, контакт з комунальними структурами, перелік чималий. До кінця року планується збільшити його до 600 послуг. І орієнтування в них голів територіальних об'єднань дозволить полегшити життя мешканцям. Где-то процентов 95 от тих услуг, которые есть, нам очень полезны, очень-очень полезны. И тем более и рекомендации, и литература, и номера телефонов, и ну вот все, что нам сейчас выдали, это для нас это как, ну, как открытие. Презентували й можливості Криворізького ресурсного центру. Далеко не всі були знайомі з цим масштабним онлайн-довідником, що постійно перебуває в актуальному стані. Окрім інформаційної цінності, виставка адмінпослуг дозволяє налагодити зворотній зв'язок влади із громадою. Учора керівники територіальних об'єднань Жовтневого і Тернівського районів отримали роз'яснення щодо процедур вирішення проблемних ситуацій. Йшлося про прибирання територій, вплив на незаконослухняних сусідів, взаємодію з комунальниками, про питання освітлення, асфальтування доріг, навіть декомунізації. Та й самі можливості центру мобілізації на подальшу роботу з жителями. Найбільш затребуваними є послуги з питань землекористування, паспортної системи, реєстраційні питання. І на сьогодні ці повноваження в квітні, в травні місяці передаються відповідно до чинного законодавства органам місцевого самоврядування. І для того, щоб розказати мешканцям міста нашого про реформування адміністративних послуг, як це проводиться органами місцевого самоврядування і проводяться ці виставки. Відкривати можливості центру планують і для інших категорій городян – керівників бюджетної сфери, землевпорядників, депутатів різних рівнів. Такі екскурси в світ адмінпослуг заплановано на все перше півріччя.